Всіх вітаю на каналі! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається це відео, і ви поставите вподобайку, напишете коментар та зробите репост, а також підпишитесь на канал. Приємного перегляду! Україна планує постачати в Європу водень вантажними автомобілями і залізницею у короткостроковій перспективі передбачається транспортування водню у невеликих кількостях в газоподібному стані у цистернах за допомогою вантажних автомобілів. І на тривалу перспективу передбачається використання регіональної та транспортної інфраструктури газопроводів для місцевих перевезень у великих кількостях і для обсягів експорту. Євросоюз у поточному році затвердив воднову стратегію для кліматичної нейтральної Європи до 2050 року, у якій Україна визначена пріоритетним партнером завдяки її потенціалу з виробництва зеленого водню і наявної інфраструктури, сполученої з Європейським Союзом. В Івано-Франківській бригаді тактичної авіації відбуваються планові польоти у складних метеоумовах, Льотчики продовжують удосконалювати майстерність, виконуючи різні вправи з курсу бойової підготовки. Нагадаємо, пілоти Міг 29 вчилися проводити повітряні бої. Також військові тренувалися протидіяти ворожим безпілотним літальним апаратам. На флагмані військово-морських сил Збройних сил України фрегаті Гетьман Сагайдачний модернізують радіолокаційну станцію виявлення надводних цілей МР 750 фрегат МА. Державне підприємство НДІ радіолокаційних систем Квант Радіолокація є співвиконавцем у ремонті та модернізації головного корабля Національного флоту. Директор державного підприємства не уточнив по термінах реалізації угоди з Міністерством оборони України по відновленню та модернізації виробу трьохкоординатна радіолокаційна станція МР 750 Фрегат МА встановлюється на кораблях середньої та великої водотонажності. Призначення радіолокаційної станції, виявлення повітряних та надводних цілей, видача цілей, вказання вогневим засобом в умовах інтенсивної роботи засобів радіоелектронної боротьби противника. Заявлена дальність виявлення цілей складає близько 300 кілометрів. У Житомирській області особовий склад 95-ї окремої десантно-штурмової бригади, десантно-штурмових військ Збройних сил України виконав програму стрибків з парашутом. За інформацією, десантування здійснювалося з гелікоптерами 8 армійської авіації сухопутних військ. Як повідомили у бригаді, процес організації стрибків проходить у робочому режимі згідно з планом підготовки. Прижок з парашуту розглядається як один із способів доставки військовослужбовців до визначеного району виконання завдань та зміцнення психологічної стійкості особового складу. Український виробник систем безпеки Ajax Systems відкрив другий завод у Києві і планує подвоїти виробництво. Новий завод розташований на лівому березі на території колишнього київського радіозаводу. Площа приміщення становить 1865 квадратних метрів. Зазначається, що завод компанія відкриває через масштабування бізнесу. У цьому році компанія планує набрати 150 чоловік. А в наступному до тисячі співробітників новий завод сфокусовано на виробництві двох типів датчиків. У компанії додали, що незабаром обидва підприємства і дякс будуть проектно дублювати один одного і виготовляти всю лінійку продукції. У наступному році компанія планує подвоїти бізнес, і для цього їм потрібен ще один виробничий майданчик. Компанія вирішила відкрити його на Бориспільській, де вже існує великий виробничий кластер. Таке розташування також дозволить залучити більше співробітників з лівого берега і швидше побудувати велику виробничу команду. Ajax Systems – це виробник професійних систем безпеки, заснований у 2011 році. Продукцію компанії продають у 75 країнах світу. Вона має 5 патентів. На Київщині молоді контрактники 43-ї артилерійської бригади вперше виконали бойові стрільби з 2,7 піонів. Наразі завершується етап колективної підготовки у складі артилерійських батарей. Як повідомлено, після цього етапу військові отримують оцінку своєї бойової готовності та допускаються до виконання завдань за призначенням. Тактичні навчання з бойовою стрільбою розпочалися під командуванням командира самохідного артилерійського дивізіону майора Вадима Клюя. Під час тактичних навчань з бойовою стрільбою розрахунки діють вдень і вночі. Здійснюючи марш до району зосередження та виконуючи весь комплекс елементів навчань, Державне космічне агентство України підписало домовленості в рамках програми НАСА Артеміда щодо принципів співпраці в цивільному дослідженні та використанні місяця Марсу комет та астероїдів. У такий спосіб Україна стала дев'ятою країною підписантом домовленості щодо Артеміди. Домовленості містять набір принципів якими керуватимуться державні підписанти в рамках їхньої участі в програмі НАСА Артеміда? У домовленості входять мирне дослідження. Усі заходи, що проводяться за програмою Артеміди, мають здійснюватися в мирних цілях. Прозорість підписанти здійснюватимуть свою діяльність прозоро, щоб уникнути непорозумінь та конфліктів. Сумісність нації, які братимуть участь у програмі, будуть прагнути підтримувати сумісність систем для підвищення їхньої безпеки та стабільності. Екстрена допомога. Підписанти зобов'язуються надавати допомогу особам, які постраждали в рамках реалізації програми Артеміди в контексті угоди про рятування. У Львові мають намір виділити земельну ділянку у промзонах міста для будівництва заводу електромобілів. Наразі вже надане доручення виконкому міськради підготувати рішення про виділення землі для будівництва заводу електромобілів. Ділянки планують надати у промзонах Сигнівка та Рясне. Львів готовий надавати ділянки з мережами за пільговою оплатою можна через приватне публічне партнерство. Австрійське підприємство Донапар Пекінжінгленд купили одну ділянку в цій промзоні. Загалом мерія планує створити у Сигнівці понад 6 тисяч робочих місць. Першу партію американських катерів, марк IV український флот отримує до 2022 року. Наразі завершується робота стосовно узгодження всіх деталей контракту на передачу від США до складу ВМС України патрульних катерів. Передбачається, що першу партію американських катерів український флот отримає безкоштовно до 2022 року. Тривають домовленості щодо передачі наступних катерів цього проекту. Як зазначено, Сполучені Штати Америки передадуть нові катери Марк 4, збудованими на власних суднобудівних підприємствах. Катери надійдуть до України вже з комплектом американського озброєння та технічних засобів. При цьому шість патрульних катерів Україна отримає безоплатно в рамках безпекової допомоги США, ще 10 катерів зможе придбати за кошти оборонного бюджету. Передбачається, що катери США, які мають надійти до складу національного флоту, оснастять ракетними комплексами малої дальності для знищення цілей противника. Йдеться про малогабаритні протикорабельні ракети типу BGM-176B b Griffin. Гріфін. Крім того, додатково на катерах планується встановлення систем управління та наведення ракет на цілі. На додаток до вже прийнятих до складу ВМС України патрульних катерів типу Айленд у 2021 році США мають передати Україні ще три кораблі. При цьому вони, на відміну від перших двох катерів, не будуть демілітаризовані. Є висока ймовірність, що катери надійдуть до України вже з бойовими модулями та встановленими на борту корабельними системами американського виробництва. Про які саме системи йде мова не уточнюється. Проте відзначається, що на цей час у Сполучених Штатах працюють три офіцери ВМС України, які займаються безпосередньо супроводженням ремонтних робіт на цих катерах. Трамваї з українськими деталями почали постачати до Румунії. Про це центру транспортних стратегій повідомив генеральний директор компанії з Дніпра міжнародне ділове співробітництво. Як він розповів, виробники трамваїв з Європейського союзу розміщують на українському підприємстві замовлення на проєктування і виробництво кабін управління, пультів та інтер'єрів пасажирських салонів. Ці замовлення складають основу виробничої програми компанії. У цьому році компанія завершила розробку конструкторської документації і підготовку виробництва для кабін управління пультів і пасажирських салонів трисекційного низькопідлогового трамвая, вже поставили згідно з планом 5 комплектів замовник, вагонобудівний завод в Європейському Союзі. Разом з ним компанія планує поставити в найближчі три роки 50 комплектів трамваїв для європейських міст. Українське державне підприємство Зоря Машпроект провело монтажні роботи газотурбінних агрегатів на Есмінці Індії, як повідомлено, роботи стосувалися двох головних газотурбінних агрегатів і систем автоматичного керування. Нагадаємо, у 2019 році підприємство Зоря Машпроект підписало контракти з Міністерством оборони Республіки Індія на постачання газотурбінного обладнання. Серед законтрактованої продукції газотурбінні двигуни, редуктори, комплекти запасних частин для кораблів військово-морських сил Індії. Україна цьогоріч продала на зовнішні ринки майже 36 тисяч тонн кавуна айдинів встановивши рекорд. Зазначається, що попередній рекорд експорту, встановлений у 2018 році, був перевищений відразу на 87%. Традиційно основний обсяг експорту припав на кавун. Водночас як експорт дині становив всього близько двох тисяч тонн, однак і обсяг експорту дині також був рекордним. З огляду на зростання експортних поставок Кавунів у 2020 році, Україна за підсумками року може знову повернутися в топ 25 світового рейтингу. У Запорізькій області завчасно завершується капітальний ремонт на двох ділянках міжнародної траси, капітальні ремонти двох відрізків автомобільної дороги державного значення М18 Харків Сімферополя Луш та Ялта, які були розпочаті в липні поточного року, наближаються кінця. Згідно з договорами, термін завершення робіт перший квартал 2021 року. Проте вже сьогодні роботи на обидвах ділянках майже на фініші. Підрядник закінчив капітальний ремонт дорожнього полотна. Завершує облаштування дороги та роботи з організації дорожнього руху. У Закарпатській області побудували найдовшу підпірну стінку протяжністю 2 кілометри, яка влаштована на дорозі Н-09, штучна споруда влаштована у Рахівському районі, де дорога прокладена вздовж річки Чорна Тиса. Підпірна стінка влаштована попід шляхом її функція зменшити масштаби розмиву земляного полотна та стримати суви грунту. Вартість робіт більше 20 мільйонів гривень, також укріплена гора біля відомого водоспаду, Труфанець, на випадок суїв та силових потоків. Проїзна частина дороги Н-09 в цьому місці розширена від 6 до 8 метрів. На будівництві мосту через річку прут у селі Маршинці завершується монтаж основних балок прогонової будови. Проект будівництва передбачає влаштування мостового переходу завдовжки 323,5 погонних метра з комплексом берегоукріплювальних споруд і підходами до нього. Роботи виконуються у дві зміни. На об'єкті працюють 52 робітники і 23 одиниці техніки. І наостанок закликаємо всіх підписатися на наш новий канал про розвиток українських сел та міст, а також переглянути новий випуск на каналі, вам сподобається 100%. Посилання на канал у першому закріпленому коментарі під відео. Дякую всім за підтримку та перегляд. Також, якщо є бажання, ви можете підтримати наш канал фінансово. Номер картки Приватбанку написаний під кожним відео. Всім бажаю всього найкращого. До наступного випуску!